ні Конституція України, ні закони України двойне громадянство не забороняють, тільки для певної категорії людей, для державних службовців, для військових. Це дає, розширює можливості наших Закарпаттів, тому я ці речі дуже сильно там відстоював. Також є ці двойні стандарти, що для керівників держави чи для багатіїв це можливо, для простих людей – ні. Ну і завдячуючи нашим зусиллям, моїм, а іншим, все ж таки це питання зняли з розгляду. А скажіть, будь ласка, чи дійсно у політичних колах Угорщини обговорюється питання надання подвійного громадянства для усього, для всіх жителів Закарпаття, навіть без знання мови? Закон Угорщини говорить про те, що всі громадяни, які живуть за кордоном, і предки яких мали угорське громадянство, вони мають право на громадянство. І там визначається в законі, що треба знати угорську мову, але рівень знання там не зазначається. Так що тут мова йде про елементарні навички цієї мови. Не знаю, що як далі буде, звичайно, але це закон по-любому може в дальнішому змінитися. Але право всіх закарпатців, так як і всі предки, які були громадянами Угорщини, в всьому світі мають на це право. Що ще цікаво обговорювали на зустрічі із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, яка у вас відбулася вчора? Як зустрів Будапешт? Ми вже давні знайомі з прем'єр-міністром Орбаном. Він декілька разів бував на Закарпатті, він переживає за наш край. Ми обговорювали ці питання, які є зараз на сусідці. В основному говорили ми про розвиток прикордонної інфраструктури.